Всем привет, и сегодня велоклуб профессора. Здесь не вело покатушку відстанью в 40 км. И сегодня мы собрались для того, чтобы пойти покупаться в цей летний день. Температура сегодня доходит градусов. И собрались для того, чтобы пойти покупаться на озеро та провести гарно час та гарно поспілкуватися. Як сьогоднішня велопокатушка? Гарно, тяжко, конечно, для мене. Але ти ж бажаєш стати кращим у всіх своїх починаннях. Ну так. Як кажуть, легко не буває ні в чому. Андрюха, пару слов задвідеш? Да. Сьогоднішній велодень, як ми його відбули? Сподобалося тобі? Класно, супер. Вибирайтесь на природу, вибирайтесь на водичку, плавайте. І всі болезні, оздоровлюйтесь. Да, всі болезні, які є, вони уйдуть від вас, якщо ви... Снімайте стрес любими путями. Подобалась сьогоднішня велопокатушка? Так. Але Таті впереді. Покатушка бомба, покупались люкс. Поездка отлично, продовжуємо далі. Матрас порвали. Матрас ще не порвали. Да, ще порвали, да. Їдемо далі віддихати. По камушам пройшовся. Автозвук. Ну що там? Дріфт-шоу. Хоронили сусіда, три баяна порвали. Дріфт-шоу зараз буде. Дріфт. Підемо дивитися, як гуму хлопці палять, заробляють бабки на колесах. Треба крутити педаль. Так, Андрюшка сказав. Скажеш? А смисл вдома що робити? Ми теж утром на роботу, надо в босі на роботі. А у мене завтра вхідно. Денис, давай ти скажи пару слов. Катайтесь почаще на велосипедах, приходіть до нас на велопокатушку 11 годину кожної неділі біля клубу Рошев. Всіх чекаємо, всіх будемо весело. Побільше катайтесь, верніше. Велосипед – це здоров'я, життя. Придется монтажом сегодня заняться. Да, есть там. Да. Я это сейчас поглушил. И приходит час, чтобы знать правила, что в нашем клубе участники нашего клуба находятся на одних и тех же правах. И никто из участников не шукает какой-то выгоды один от другого. Дивись. Наш велоклуб Валентин, в мене таке побудований на доброті. Коли ми будемо ювілей нашого велоклубу святкувати? Ну треба буде 3 роки святкувати. Ні, 5, треба кругу так. Катя, пару слів про сьогоднішню покатушку. Сподобалося тобі? Сподобалося, як перший раз піднімалася. Зашибісь. Загоріло. Класно? Супер. Так, було дуже класно. Дуже класно. Давай ще раз. Yes.
забыла подогнуть.